Друзі, я вас вітаю, я деякий час не виходив в етери, прошу вибачити мене за це. Пам'ятаєте, я вас вчив розставляти пріоритети, і в мене зараз більш, скажімо так, трошки інші моменти, які мені треба підтягнути, закінчити до того, як я можу повноцінно займатися допомогою, по-інакше я це назвати не можу, допомогою вам для того, щоб ви мали гідне життя. Я по-іншому свою діяльність ніяк не розглядаю. Повторюю, мені нічого не треба, не від кого. Я з дитинства звик, що ніхто мені нічого не дасть, халяви немає, все треба самому якби досягати. От. І мені зараз пишуть багато людей. Саша Золотухін, він у нас політпритулок в одній з європейських країн, попросив, десь там сидить. Ну, я знаю, де, але немає ніякого значення. Він зараз опублікував якесь відео, він назвав його щось там «Феномен Ташбаєва» і все таке. І люди шлють мені, розказують: «Рустам, подивись, що він на тебе там каже» і все таке. Друзі, я навіть дивитися не буду. А Саша, я йому пробачаю все, що він робить, бо я думаю, що йому там, ну, трошки нудно в цих азюлях, в цих таборах, в цих... де їх там поселяють, йому трошки нудно, і він така людина, я так розумію, що йому процес інтриг дуже-дуже подобається. Я не така людина, тому, Саша, мене, чесно кажучи, шкода, що ти цим займаєшся. Я тебе вважав українським патріотом, просто багато українських патріотів, може їм подобається, або вони люблять дещо іншу Україну. В чому ця дещо іншість цієї України, вона в тому, що я бачу Україну, в якої немає місця для брехні. І той же Саша і всі інші прекрасно знають, як бути жертвою брехні. Ви всі на якомусь етапі свого життя, може навіть постійно, може навіть щоденно, є жертвами, саме жертвами цієї брехні. Коли люди самі починають її використовувати, то вони вже з жертв становляться, ну, супортерами, тобто людьми, які підтримують статус-кво того, що відбувається в Україні. Україну погубила брехня, Україну губить брехня. Треба просто спробувати не брехати, це не дуже зручно, це іноді досить важко. Треба намагатися не брехати. І тому я дивитися, що там Саша про мене, ну, наговорив, бо Саша не знав мене настільки близько, щоб бути навіть в курсі якихось там серйозних, може, планів, чи що ще. Сашою мене були якісь, ми пересікалися перед тим, як я виходив на свою акцію. Він казав, що він підтримує. Потім вони з'явились там чомусь в ведмідім, і 2000 людей привели, і люди впізнали, що це були проплачені, бо вони їх бачили на кожному там так званому протестній акції. Я Саші про це сказав, він сказав, що він про це не знав, вибачився і все. І на цьому ми там років два взагалі не спілкувалися, а потім я дізнався, що він, ну, вимушений був, у людини так склалося, він був вимушений рятувати своє життя, як я розумію, бо інакше чого, ну, патріот України, біжати в Європу і просити притулку. Тому я Сашин, якби, життєвий шлях я поважаю. Просто, ну, колись людину навчили, що можна щось видумувати, брехати, і це нормально. Ні, Саша, і всі інші, це не є нормально. І я в це лайно не полізу. Як я відписав одному з своїх товаришів, що в кожного літака своя стеля польоту, розумієте? Я не буду підтримувати ці розбори, я нічого назад там на Сашу казати не буду. І це зовсім не означає, що якщо він там щось вигадав, то я визнаю, що це правда чи ще щось. Просто, ну, мені це набридло, і я зараз зробив таку маленьку відпустку від всього цього, ну, скажімо так, поринув назад своє американське життя. Ну, тут настільки цього немає, що ви собі не уявляєте цю
як вільно дихається, розумієте? Вільно дихається, тому що ніхто тут на тебе нічого не каже, знайомий, незнайомий, ніхто тебе не засуджує, ніхто тобі тут не придумує якісь фантастичні історії з твоєю головною роллю, знаєте, як кінозірки якоїсь. Нічого цього тут нема. Тут кожен займається своєю справою, посміхаються одне іншому, да, і намагаються допомогти одне іншому. Зараз я знаходжусь на самому величезному тракстапі у світі. Подивіться, який красень позаду у мене стоїть Кенворд. Ці російські дальнобойники та українські дальнобойники називають його Кеші. От. А там воно жовтеньке крутиться, то Пітер Білд. Це класичні траки. От. І зараз мені треба подивитися, бо двоє моїх друзів, які теж є водіями, ми в телефонній розмові з ними балакали, і я з'ясував, що вони поставили собі в траки інвертери. Інвертер – це такий девайс електронний, який перетворює 12 вольт, які в автомобілі або в траку бортова система, в даному випадку на 110, тому що в Сполучених Штатах Америки у нас всі девайси якби домашні, наприклад, мікроволновка та інші, вони на 110, а не 220, як у вас. І вони поставили ці інвертери, і вони провели провода, і це дуже велика потужність току, і вони не поставили ніяких запобіжників. І ці провода, якщо плюсовий провод перетреться, то якщо він торкнеться маси, тобто кабіни, або рами, або ще чогось, по чому йде мінус, то може статися пожежа. Це дуже-дуже небезпечно, і зараз я тут їм підберу правильні відповідної потужності їхніх девайсів запобіжники, і я ж сам можу їх поставити і навчити їх і показати. Я думаю, що цим люди повинні займатися, да? Допомагати друзям. Також завжди ти від друзів отримаєш допомогу, насолоджуватися цим життям і підтримувати одне одного. Тому Саші Золотухіну я бажаю, щоб в нього все вирішилось в його житті позитивно для нього, щоб він міг свій побут налагодити. І коли в нього буде можливість повернутися в Україну, щоб не боятися за своє життя. І все. І я хочу всім побажати всього тільки на краще. А я вийду в ЕТР через пару днів, бо в мене якби планується дуже серйозна покупка. Така в житті я такого дорогого ще нічого не купляв. Це велика відповідальність. І я вийду в ЕТР і все вам покажу і розкажу. І кому це цікаво, будете це дивитися. От, бо мені зараз треба налагоджувати якби наступний рівень моїх заробітків. І для цього треба робити відповідні інвестиції. Тобто, прошу не ображатися, хто там в групах, хто там багато дуже людей, якби активно працюють по напрямку нашого руху. Ви вже звернули увагу, що вказівок в окні ніяких не буде. Просто коли ви переступаєте якусь межу, як правило, це межа брехні, правда і брехні, да, то вас можуть, скажімо так, підправити трошки. Все, більш там якісь генеральних ліній партії, до чого там звикли всі, да? Якийсь казівок, нічого цього не буде. Нічого це я ніколи не заохочував. Я заохочую завжди, щоб у нас були зв'язки по усім напрямках. Як вертикальні, так і горизонтальні. Тому, повторюю, створюйте все на місцях. А фінансування я трошки з всім цим розберусь, і я опублікую статут організації, де вам буде дуже зрозуміло, як відбувається фінансування. Це самофінансування, ніяких у нас спонсорів, ніяких там добрих дядь, до яких теж звикла там досить така велика більшість українців, немає. В нашій організації повинні бути люди розумні, а люди розумні, вони, як правило, самодостатні. Хоча бідність і чесність теж, це якби синоніми, на жаль, в цьому суспільстві. Як правило, люди самодостатні, і також за допомогою діаспори ми повинні самофінансуватися. Якщо у нас більш ніж скромні якби можливості, значить це так. Нічого в цьому страшного немає. Але ідейність і бажання щось змінити дуже часто можуть замінити навіть гроші.
Тому не соромтеся, не чекайте вказівок, створюйте все на своїх місцях, вчіть, я знаю, матеріальну частину. Дивіться мої минулі відео, будуть також нові відео. Я ще раз вибачаюсь перед тими, хто мені пише, я ще не відповідаю. У мене просто не вистачає зараз часу, і зараз у мене така була трошки моральна криза з тим, що пішов від нас сенатор Маккейн. Дуже важко це все якби сприймається. Почесті, які цій людині він отримав від уряду американського, від американського народу, просто примголошують. Його тіло, не знаю, чи ще знаходиться в Капітолії, чи ще, чи вже ні, але він 31-ша людина в історії Сполучених Штатів, з тілом котрої прощалися в будинку Конгресу. Такими людьми були, наприклад, Ебрагем Лінкольн, президент Сполучених Штатів, який закінчив громадянську війну. Тобто це найвища честь, яка, повторюю, сенатор Джон Маккейн був 31-м в історії Сполучених Штатів Америки, кому таку честь надали. І про нього зараз кажуть, що він був совістю Сенату, совістю Конгресу і совістю, в деяких моментах, совістю цієї всієї нації. Я хочу нагадати останні слова, які він мені сказав, коли він просив мене передати це українському народу. Останнє, що він мені сказав, що він вибачається перед українцями за темну сторінку історії Сполучених Штатів, коли Сполучені Штати не надають саме таку підтримку Україні, яка повинна бути надата в цій ситуації проти боротьбі проти російської агресії. Це були слова сенатора, які він мені сказав і попросив, щоб я передав їх українському народу, що я і зробив свій час. Я нагадую просто, що він сказав останнє. На жаль, так сталося. Мені треба було деякий час, щоб перегрупувати свої думки, відпочити навіть від цього всього, бо дуже багато енергії витрачається на тертя. Знаєте, да, ви вчили фізику, да, і тертя, коли щось хтось тягне, да, то дуже багато на це енергії виходить. І тоді стародавні люди підкладали якісь, да, якісь дошки, потім вони побачили, що якщо їх кругли, ці дровиняки підкладати, то краще тягнути цю камінюку, да, на цю піраміду чи щось таке. От. І люди зрозуміли, що треба це тертя зменшувати. І в нашому руху, і в будь-якому позитивному процесі в Україні саме головне тертя – це розборки між собою. Люди стільки витрачають часу на те, щоб засудити одне одного, там щось аналізувати одне одного діяльність. Потім дуже багато навіть у досить адекватних людей уходить часу на те, щоб прорахувати вперед на 10 кроків, а що, якщо ця людина зробить щось не так? Слухайте, давайте дамо людині кредит довіри, такий, як був, наприклад, у того ж Сашка Золотухіна, там у інших людей, да? Старовєрова мене питають, яким чином така людина, як Старовєров, потрапила на український конгрес. Люди добрі, Старовєров є одним з представників української нації. Української нації представники є різні. Є різні. Вони не всі похожі на бога Аполлона, да? Або там на ще когось. Вони різні. Вони є навіть і продажні, да? І брехливі, і будь-які. І конгрес був відкритий для всіх, фактично, прошарків українського суспільства. Тому такі люди, як Старовєров, могли потрапити на конгрес. Людині було досить цивілізовано надано кредит довіри. А як він з ним вже, ну, розпорядився, це вже його власна справа. І тому я всім рекомендую і просто вам кажу, що нічого страшного не станеться, якщо ви надасте людині кредит довіри. А людина вже час все розставляє на свої місця. І не треба бути Шерлоками Холмсами і бігати, щось там розслідувати. Все, воно все стає на свої місця. І люди з'ясовуються, які прийшли, аби намолотити якісь грошей або ще щось. Ну, у нас бананів олігархічних нема, цукерок у нас чупа-чупсів не роздають. Тому ті, які так приходять, розумієте, все зроблено так, що приходить час, і вони або уходять, або вони викривають свої наміри. І ці наміри всім дуже добре видно.
Тому не переймайтесь і на це тертя, на це паразитні ці процеси, ну не витрачайте ви свій час. Всі кажуть, от як я зараз роблю, всі кажуть, Боже, подивись, що він на тебе сказав. Та яка мені різниця, що він на мене сказав? Кожного літака своя стеля польоту, правильно? Все, я всім бажаю всього найкращого. Ой, подивіться ще раз на цей красень. Ну не красень, американська класика. Оці траки зробили економіку. Ми зробимо українську теж. Ну все, я вам дякую і до наступних зустрічей.